Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі моєї дружини. Нагадую, канал називається «Любиме село». Всім дякуємо за підписки від Машеньки, за перегляди. А сьогодні буде рубрика досить така цікава. Всім, можливо, хто бачив ще з самого початку з підписників, було відео, коли я замовив дану камеру. Більш така на мисливського напрямку, ну, така камера, кажуть, таємної зйомки. Для мене, для чого я її замовляв? Замовляв для того, щоб вести селекцію тварин у гіддях мисливських і, тим не менш, ставити у себе на ділянці, щоб дивитися за порядком, щоб там нічого не пропадало. Тому певні особи заходили на територію і трошечки там мені робили якісь такі різні погані речі. Хто не бачив, не знає за цю камеру, якщо буде цікаво, ще раз вам дозволю повторне відео, пишіть в коментарях. А попереднє відео є, шукайте на каналі, знайдете. Досить така цікава камера. Модель вказана, бачите, є. Вже повторюватись не буду. Більше вже про неї, якщо треба, розповім в наступному відео. Головне, по суті справи по цій камері, вона взагалі йде на акумуляторах або на батарейках. Потрібно, щоб живлення в неї було. Довго думали, шукали, і по рекомендації мого товариша Діман, дякую тобі, зробив хорошу мені таку підказку і пораду. І я зупинив свій вибір на даній моделі акумуляторів. Акумулятори, бачите, є Enelup фірми. Вони 2000 я взяв. Взагалі, сам продавець досить такий, так кажуть, доброзичливий чоловік. Рекомендую, чесно, скільки є різних сайтів, десь шукав, переглядав, нічого такого не міг знайти хорошого. І дійсно, дякувати Богу, що попав на цю людину. Дуже хороший сайт, дуже багато хороших там речей. Сайт суто займається повербанки, акумулятори, зарядні пристрої, зараз до нього дійдем. Також зарядка ще є до нього. Що конкретно по цих акумуляторах? До речі, кому буде цікаво, хто хоче зробити вибір або шукає також собі якісь акумулятори, буде ссилочка нижче у коментарях по даному сайті. Напишу номер телефону продавця в коментарях. Дзвоніть, звертайтеся, дуже хороші ціни. Людина дуже компетентна і дуже гарно робить поради. І все, що вам потрібно, вам підбере і вам підскаже. Що по даній моделі? Чому зупинився саме на ній? Дуже великий цикл зарядів, фактично 2100. Цикл зарядів, як там правильно кажуть, а формат цих акумуляторів. Що по них? 2000. 2000, можливо, міг взяти ще 2600, мені здається, що було ампер. Але зупинився на 2000, думаю, що мені вистачить. Тому що на камері 8 потрібно батарея, 8 акумуляторів. І цілком продавець каже, що вистачає, нема смислу переплачувати. І взяв саме ці. Заплатив за ці акумулятори і за зарядний пристрій 1600 гривень. Оце за це все разом заплатив я. Так що, що зараз будемо пробувати? Будемо зараз робити розпаковочку. Стежте, дивляйтесь відео до кінця, буде цікаво. Давай. Друзі, ще по акумуляторах, ще раз нагадую, фірма Enelup, Panasonic, оригінальний японець, Made in Japan, досить хороший. Навіть, чесно, зі слів виробника, є варіанти такі, що люди користуються 10 років такими акумуляторами. Дуже хороший вибір. Ще раз рекомендую. Дуже гарна річ. Так, давайте робимо розпаковочку. Отакі зручні, бачите, навіть коробочки. Оп. Перші 4 акумулятора. З іншої сторони. Оп. І ще слідуючі 4 акумулятора. Дуже гарненькі. Білого кольору. Дуже чесно, ну, видно, що якісна річ. От на кожній прописано, дивіться, Made in Japan, японський. Всі ми знаємо, що японці вміють робити. Тим більше Panasonic, досить стара фірма і з хорошим. От таке. Це в нас є. Давайте зараз будемо оживляти камеру. Спочатку перед камерою давайте собі вскриємо зарядний пристрій, тому що я сам ще його не відкривав. Відкриваємо його разом. Подивимося, що тут у нас є. Так, все в селофанчику, все таке воно чистеньке, гарненьке. Так, ну також, до речі, зарядний пристрій
Ще раз вам покажу ближче, щоб вас орієнтувати. Він я взяв з недорогих, тому що мені продавець порекомендував його. Каже, що досить хороший пристрій і недорогий. Так що такі можете для себе також спокійно брати. Досить непоганий Київ. Так, що тут у нас є? Отакий маємо, друзі, зарядний пристрій. Стоп, дорогами. Отак. Так він є. На 4 акумулятора. І, боже, як ця батарейка називається, забув. Також. П'єза. Як? П'єза. П'єза, не знаю. Також, бачите, це. Ну, а він тільки, бачите, він незмінний. Розмір акумуляторів незмінний. Можна... Ні, є міні-пальчики, є. Перепрошую, є, бачите, на міні-пальчики, є на акумулятори великі. Давайте спробуємо навіть вставити один, як він. Так, плюс-мінус. Плюс-мінус, є. Пробуємо, як він тут у нас заходить. От. Досить так гарно. Якісно, простенько, нічого. Також є шнур від нього. Сюди, в розетку і бачите, штрих-коди, все є. Так, друзі, тоді це ми щось кладемо у бік і йдемо подаємося до камери. Камера також досить така непогана камера. З AliExpress, до речі, сам замовляв, тому що немає смислу переплачувати по цих сайтах. Тому що взагалі взяв камуфляжі. Бачиш, вона взагалі навіть ще не вмикалася, нічого навіть я на її ще не оживляв. Так що ви перші, хто бачите, і ми разом будемо вчитися і нею працювати. Збоку вскриваємо її, бачите, такі застежечки. Їх ми відкриваємо. По відкриванню, що ми бачимо, є екранчик, не знаю його розміри. Отакий, тут є вже, бачите, меню. Таке спеціально, я сам не включав, що навіть часто не можу нічого такого сказати, вже будемо в більш деталях розбиратися. Тут саме знаходиться місце для акумуляторів. Давайте зараз його вскриємо. Так, чим би тут вскрити? Друзі, відкриваємо. Маємо посадочні місця для даних батарейок або акумуляторів. Є 8 штук. Чому замовляв акумулятори? Тому що батарейки, бачите самі, ціна фактично досить така не... На них не маленька, на хороші батарейки, а що не попрацюють, фактично не відомо скільки. Тому що невідомо скільки ця дана камера бере електроенергії від тих батарейок, а по акумуляторах буде простіше. Давайте тоді спробуємо її оживити. Так, раз. НЛУ прули, так? Два. Добре, коли вставляєте, дивіться, плюс-мінус, щоб не було у вас того, що воно щось не вмикається. Так, чотири перших, чотири пішло. І знову раз. Так. Досить так багато, давайте так, щоб було гарненько. Друзі, все, акумулятор на своєму місці, пробуємо вмикати. Вмикати, пробуємо. Можливо, акумулятор і сівши, ви знаєте сам. А ні, включилось, стоп. Є. Включилось. Бачите, через передає камера, тому що там стоїть пленочка. Зараз ми, звичайно, від'єднаємо. Так, що тут є? У нас є тут, бачу, дата, флешки, добре, що немає. 20 метрів, напевно, що відстань, на яку вона знімає. Бачите, зірвемо тоді пленочки. Ось це так воно датчики руху. Так, давайте йти на коробочку. Датчики руху. Так. Основна камера. Датчик руху. І основна. Це все гарненьке. Досить гарна така, ви знаєте, хороша річ. Так, це датчики руху. Три, а це одна камера, це не знаю, чесно, що. Так, ну, от, набагато краще вигляд, дивіться, через камеру, бачите,
Досить якісно знімає, я б не сказав. Зйомка денна, вечірня. Давайте поцілкаємо по меню. Друзі, все ж таки по камері краще будемо вже в наступних відео. Стежте за каналом. Будемо вже розбиратися в ній по меню і так далі, по цій всій зйомці. Ще раз хочу нагадати, що в описі буде ссилочка на даний магазин, де придбав дані акумулятори, даний зарядний пристрій. І хочу зауважити те, що даний взагалі сайт є самим дешевшим в Україні. Навіть буде на тих пару гривень, але він це однозначно є саме дешевше, тому що я всі форми передивився, всі сайти перейшли з товаришем. І досить хороші речі, досить хороші ціни. Часто не пошкодуєте, переходьте на цей на даний сайт і будете задоволені. Всім дякую, всім до побачення.